Одеса – портове місто, морські ворота України. Безлічі одеситів вже від народження притаманний морський дух. Збереження морських традицій Одеси – це їх передача тим, хто завтра піде у море. Цим сьогодні в Одесі займається відновлена 4 роки тому, за особистого сприяття губернатора Едуарда Матвійчука, Чорноморська флотилія юних моряків. Для нас головне має бути. Я неоднократно об этом говорю, і я глибоко в этом уверен. Я думаю, що одесити мене підтримують. Одеса – це є культурна столиця нашої країни, і ми повинні відповідати цьому рівню і робити все, щоб це розвивалося далі. 4 роки тому назад стояв вопрос о том, щоб как-то создать нешкольную, так сказать, работу среди тех, которые скитаются по улицам, как-то подобрать этих детишек, чтобы заинтересовать того, что вот наша, значит, флотилия, это является как бы первое знакомство с специальностью. Это спасибо, конечно, и губернатору, который одним глазом смотрит на нашу флотилию, и чуть-чуть мы делаем успех. Зовсім недавно у цьому році у флотилії був перший випуск. 12 осіб отримали свідоцтво про закінчення флотилії. На сьогоднішній день флотилія, що розташована на базі Національного морехідного училища імені Маринеско, налічує близько 300 учнів. У вільний від навчання час флотилія запрошує до себе на навчання всіх бажаючих одеських школярів. Завдяки фінансуванню від обласної влади всі заняття абсолютно безкоштовні. В основном набор происходит у нас с 5 класса по 11. Для 5-7 класса у нас идет юный моряк, дисциплина. Потом уже после 2 годов обучения идет судомоделирование, судомеханика и судовождение. Также у нас существует дополнительный кружок морской английский язык. А щоб отримані знання закріплювати, як відомо, потрібна практика. Саме тому на території водної рятувальної станції Київського району, що на 13-й станції Фонтану, пройшов вже традиційний турнір серед вихованців флотилії. Хлопці змагалися у бігу по піску на 60 метрів, у такелажній справі, вмінні в'язати морські вузли, подавати кидальний кінець та командному перетягуванні канату. Ми займаємося тілесними роботами, займаємося ялом, займаємося усними та й багатьми іншими. Навірно, я хотів займатися би цим, там, бути там штарпомом, таким. На Ялі я дуже довольна, що діти в пределі і узнають дуже багато о морі, о мореплаванні, о тих моряках, які раніше були. І багато всього цікавого. Тут виховують відповідальність і, можливо, стане моряком. На спортивному святі панувала атмосфера широкого азарту. Хлопці з задоволенням демонстрували свої знання та вміння, виконували завдання викладачів. Фіналом змагань став вихід у море на навчально-тренувальній 4-весловій шлюпці «Ял-4» вартістю 95 тисяч гривень, яку у 2012 році в рамках ініціативи губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» було подаровано флотилії.